трави з усього світу та вироби ручної роботи. У столиці пройшов благодійний ярмарок, який організовують іноземні посольства. Влаштовують події вже 27-й рік поспіль. Чим дивували заморські гості, бачили ми колеги. НСК «Олімпійський» сьогодні радше нагадує земну кулю в мініатюрі. Тут можна побачити і спробувати усе найсмачніше і найцікавіше з понад 50 країн світу. І, наприклад, зі Словенії одразу потрапити до Куби. Запальні кубинці пропонують хендмейд-сувеніри, справжні сигари, теж скручені вручну, і навіть віртуальну подорож на Острів Свободи. І можете чути, що на Кубі випиває 50 грам кубинського оригінального рома. Натомість естонці хизуються найздоровішою їжею на ярмарку, пригощає сам пан посол. Ми дуже пишаємося нашою національною стравою. Вона називається кама. Це кисле молоко, змішане з різними зерновими. Ячмінь, жито, овес, бобові. Кама заряджає енергію, особливо у спекотну погоду. Дуже поживно смакує. А посольство США вже ділиться різдвяним настроєм. Merry Christmas. Тут пропонують закупати смаколики до новорічних свят. Ми готувалися кілька місяців, збирали гроші, привозили все це зі штатів, облаштовували стенд. Найскладніше було випікати печиво і солодкі закуски, але воно того варте. Це суто американська різдвяна їжа. Традиційні пиріжки з м'ясом, печиво з тертим мигдалем і обов'язково м'ятний чай. Це вже кулінарні візитівки Королівства Марокко. Для нас участь у ярмарку – це чудова нагода представити українцям марокканську кухню. Тут у нас є страви і солоні, і солодкі, з медом і горіхами. Французькі вина, перуанські пончо, німецьке пиво і ризькі шпроти. А ще національні танці і майстер-класи для дітей. Кожен тут може знайти усе, чого душа забажає. Я вирішила скуштувати мексиканську їжу, оскільки, чесно кажучи, моя сестра живе в Мексиці, і я ніяк не можу до неї приїхати, але типу таким чином трошки долучилася до її культури. Та смачно поїсти тут не головне. Мета заходу – зібрати гроші на благодійність. Усе вторговане віддадуть на допомогу сиротам, людям літнього віку, дітям з особливими потребами та переселенцям зі Сходу України. Виручені кошти йдуть на фінансування грантів для неурядових громадських організацій. Я думаю, у цьому немає нічого надзвичайного, адже на те ми і люди, щоб допомагати один одному. І це мені подобається найбільше на цьому ярмарку. Торік зібрати вдалося 3,5 мільйони гривень. Нині стільки ж організатори нарахували у скарбничці ще до початку події. Це виручка за квитки і пожертви благодійників. Тож у підсумку сподіваються вторгувати ще більше. Анна Філь, Володимир Дєдов, подробиці телеканал Інтер.